Вітаю про події цього дня випуску новин. У студії працює Станіслав Шемет. Сміттєвий полігон у селі Руська Поляна, на який звозять відходи з усіх смітників Черкас, оновлять. Про це журналістам Суспільного повідомив голова департаменту архітектури та містобудування Черкаської міськради Артур Савін. І показав проєкт другого етапу реконструкції сміттєзвалища. З його слів, попередня вартість цих робіт – 93 мільйони гривень. Детальніше Анна Іщенко. Будівництво полігону побутових відходів знаходиться на існуючій ділянці полігоні Руська Поляна. От є існуюча ділянка схоронення відходів, а також рядышком з нею проєктується на тій же ділянці ще нове будівництво полігону, яке розбите на три черги. Це проєкт оновленого полігону. Наявне сміттєзвалище вимогам безпеки не відповідає. Він, як сказати, не відповідає сучасним вимогам. Це вимоги щодо пожежної безпеки, щодо екологічної безпеки, щодо сортування відходів. В новому проєкті передбачається ці вимоги, станція пожежогасіння для забезпечення пожежної безпеки. Також передбачається лінія сортування для сортування відходів. Також передбачається очистка фільтрату сточних вод, яка буде забезпечувати очищення фільтрату і старого полігону, і нової ділянки. На робочій нараді журналістам показали проект і представили підрядника, який виконуватиме роботи. Як от на цьому сміттєсортувальній станції з трьох-чотирьох фур, як в сміттєвозів, які приїжджають, на захоронення йде одна машина. Вибирати зі всіх технологій я просто настоюю на тому, щоб подивитися, як ця технологія чи як та лінія працює саме в Україні, саме з нашими відходами, бо відходи відрізняються українські і європейські, як культура відходів, так само сама якість, саме те, що йде в смітті. Подивитися, як воно працює, от реально. Воно набагато краще воно не буде. Воно буде от таке, як ви побачите, воно працює 8 років. Оновлення полігону твердих відходів відбуватиметься в три етапи. Перша черга, яка вже пройшла відповідну експертизу і, скажімо так, вже планувалося розпочати будівництво в цьому році, але, на жаль, зараз в зв'язку з відсутністю в повному обсязі фінансування та ростом цін у нас виникла необхідність, по-перше, перерахувати проєктно-кошторисну документацію, яка була розроблена в минулому році, а там досить багато у нас, в тому числі, матеріалів. Фінансувати проєкт планують із місцевого бюджету та державних коштів. Фінансування, поки, на жаль, ми маємо тільки кошти, плануємо залучити кошти місцевого бюджету. Ми вже подавалися, по першій черзі, на фінансування в Державного фонду регіонального розвитку. Кошти не були виділені. Плануємо і далі пропонувати співфінансування з державного бюджету, тому що я вважаю, що це об'єкт повищеної екологічної безпеки. Наступного тижня робоча група із департаменту поїде на подібний діючий об'єкт у Львівську область. Реконструкцію полігону планують розпочати наступного року. Анна Іщенко, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини. Підлога прогнила, стіни обсипаються. У такому стані павільйон Черкаського дитсадочку номер 65 Котигорошко. Про це журналістам Суспільного повідомила мама одного із вихованців закладу Олександра Ігнатенко. Коли у дитсадку відремонтують тіньові навіси, дізнавалася Ольга Котляр. Стіни торкають, вона вся сипеться. Це може впасти тіні на голову спокійно. Мабуть, її заборокає, щоб впаде комусь на голову. Мама вихованця садочку Ірина Кузьміч показує нашій знімальній групі, що за розфарбованими стінами одного із павільйонів. Подібний вигляд мають інші два тіньові навіси. Моя дитина ледве не вибила свої зуби, тому що поли в павільйонах дуже гнилі. І він біг до мене на зустріч і перечепився, подер всі коліна і облавку. Це було міліметри до того, щоб він залишився з зубами. На початку травня ми запросили сюди представників департаменту освіти і склали акт про те, що ці павільйони є аварійними. Батьки вихованців садочку написали звернення до міської влади. Остання відповідь, яку я отримала 31 серпня, за підписом заступника міського голови Коломойця, це про те, що наше звернення розглянуто. І відповідний лист було направлено до комісії Черкаської міської ради
з проханням виділити кошти на капітальний ремонт у сумі 300 тисяч гривень. Тобто це було буквально декілька днів назад. Ми просили 600 тисяч. Уже зараз би хоч менше було. Саме головне, як сказав Анатолій Васильович, кришу перекрити, підлогу зробити і зашкатурити стіни. Стіни в нас іще доперестроєчні, так що вони триматимуться. Вони триматимуться. Вони металеві і вони теж вічні, теж кошти не потрібно. Так що, але разом з тим я ще мала на увазі підняти майданчики, облагородити якось. На цих світлинах ви бачите, який вигляд мали тіньові навіси 2 тижні тому. До початку навчального року їх пофарбували працівники садочку. Як на мене, то це просто оббити цю всю плитку, зробити нову штукатурку повністю, і тоді вже фарбуйте. Хорошо не робіть малюнки, просто в один колір пофарбуйте, все. Ну, думаємо, що ось буде почнеться ремонт, ось ми почнемо роботи. Ну, якщо немає, то звичайно, що ми зробили? Ну, хоч підкрасили, тому що ну, це теж естетичний вигляд подвір'я дошкільного закладу. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергія Воронова, ситуацію з павільйонами у садочку Котигорошко розглянуть на наступній сесії Черкаської міськради, дату якої не визначено. Станом на сьогодні ми подавали кілька пропозицій на департамент фінансової політики, подавали на розгляд сесії міської ради. Однак, на жаль, ця пропозиція там не була задоволена і профінансована коштами. Знову будемо подавати її на те, щоб депутати виділили кошти для якраз ремонту цих павільйонів. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини. Розлив 1,5 кілограма ртуті ліквідували у Черкасах. 3 вересня рятувальники. Витік небезпечної речовини стався на території комунального підприємства Черкаси «Газбуд». Зі слів речника начальника Держслужби надзвичайних ситуацій у Черкаській області Костянтина Проценка, під час обстеження території підприємства хіміки аварійного рятувального загону виявили ще 5 гумових колб з цією речовиною. Загалом вони зібрали 9 кілограмів ртуті. Зібрану отруйну речовину передано на утилізацію до товариства з обмеженою відповідальністю «Добробута Екоукраїна», який займається утилізацією саме таких небезпечних речовин. Це найбільша кількість ртуті, яку одночасно було вилучено на місці події у цьому році в Черкаській області. Треба зазначити, що після проведення демаркеризації було проведено додаткове дослідження щодо наявності випарів ртуті в повітрі, поміщенні, де була проведена демаркеризація, а також сусідніх. Перевищення гранично допустимих концентрацій виявлено не було. Загрози людям наразі немає. Доброякісну міксому в завбіжки з тенісний м'яч видалили із серця пацієнтки-хірурги Черкаського обласного кардіологічного центру. Пухлина такого розміру в їхній практиці трапилася вперше. Вона займала майже все серце 73-річної Валентини Бобошко і могла призвести до інсульту. Операція тривала 4 години, півтори з яких на зупиненому серці. Ірина Філенко, докладніше. Задишка є? Ні. Скільки ви можете пройти зараз? По коридору вже свободно хожу. Це 73-річна пацієнтка Черкаського обласного кардіоцентру Валентина Бобошко. Жінка відчувала задишку останні 6 років. А ось звернулася я тільки зараз, тому шкодую, можливо, це все треба було робити раніше. 9 днів тому Валентині Бобошко зробили операцію на серці. Не то, щоб облегчення. Не те, що полегшення, було якесь полегшення, але я спала. Спала спокійно, нормально і без задишки. Перші дні, звичайно, і вставати було важко, але ж все одно треба. Зараз набагато краще вже. Ходжу, рухаюсь і не кашлюю. То в мене був сильний кашель серцевий, а зараз його абсолютно немає. Операції із видалення міксоми на серці кардіохірург Олег Журба робив раніше. Вперше на його практиці пухлина була розміром із новорічну іграшку. Така велика міксома, пухлина, вона зустрілася нам вперше. Її розміри величезні, приблизно 8-5 сантиметрів. Вона повністю займала все серце. Якщо розміри серця приблизно там 15 сантиметрів по осі там, і 7 сантиметрів ширину, то можемо сказати, що вона значну частину займала. За словами лікаря-анестезіолога Вадима Голуба, пухлини біля серця заповнюють передсердя і можуть потрапляти до шлуночку.
що не дає серцю працювати так, як потрібно, щоб воно працювало. В цьому є та складність при проведенні анестезіологічного забезпечення, тому що серце може або перестати працювати, або працювати не так, як нам потрібно, і потім потрібна екстрена хірургічна вже допомога в даних випадках. Вадим Голуб був одним із 8 спеціалістів, які брали участь у цій операції. Через 2 години вона вже після оперативного втручання вона вже прийшла до свідомості. До свідомості була екстубована і на ранок, на наступний день вона вже сиділа в ліжку. Якщо вчасно не діагностувати наявність міксоми, то через часткову фрагментацію відшаровані частини можуть викликати інсульт. Коли сама пухлина розміщується біля клапана серця, і ця пухлина може обтурувати весь простір самого клапана. І там людина під час цієї обтурації, вона коли змінює положення тіла, воно може бути значна нехватка повітря, може бути значна задишка. І саме ці пацієнти звертаються, починають думати, що в них якісь легеневі проблеми. А насправді це проблема пов'язана з серцем. Лікарі порадили жінці дихальні вправи із гумовим м'ячем для кращого функціонування легень. Для того, аби легені розправилися і розроблялися, треба надувати кульку, тобто носом вдихаю, а ротом видихаю. Повна реабілітація після кардіологічного втручання з обмеженням фізичних навантажень для пацієнтки Валентини Бобошко триватиме 2,5-3 місяці. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини. На Черкащині вдвічі зросла кількість хворих на бореліоз порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тоді за перші 8 місяців зареєстрували 125 випадків захворювань. Цього року хворих 250. За інформацією Черкаського обласного лабораторного центру, найбільшу їх кількість зареєстровано у місті Черкаси, Тальне, Умань, в Косин-Шевченківському та Канівському районах. За словами завідувачки інфекційного відділення Черкаської міської інфекційної лікарні Юлії Рихви, більшість пацієнтів не потребують госпіталізації і лікуються амбулаторно. На щастя, стан цих пацієнтів не завжди потребує госпіталізації, тому вони амбулаторно обстежуються, вони амбулаторно лікуються і амбулаторно спостерігаються. Вчасне лікування цієї хвороби дозволяє повністю позбутися неприємних наслідків у майбутньому. Як правило, ефект від антибактеріальної терапії з'являється на 2 чи 3 добу. Тобто ми зразу бачимо позитивну динаміку. Лікується все успішно при правильному лікуванні якихось ускладнень. Ускладнень та переходу в другу стадію хвороб не буває. В цій лабораторії проводиться дослідження кліща, знятого з тіла людини, аби виявити збудника хвороби Лайма. В даний час нам надійшла проба кліщ. Для даного дослідження дуже важлива правильність доставки кліща. Для цього потрібне вологе середовище, яке можна зробити в закритій ємкості, чи це банка, чи це лабораторне якесь обладнання. Змочити серветкою і туди помістити кліщ. І по можливості побистріше доставити в лабораторію для дослідження. Від початку року в лабораторіях відділення особливо небезпечних інфекцій досліджено близько 900 кліщів, взятих як із природнього середовища, так і знятих з тіла людини. Інфікованість на природну бореліями складає лише 6,7%. Тому якщо людину вкусив кліщ або присмактався кліщ, то не завжди він захворіє. Якщо там нема борелій, значить людина не захворіє. Елементарний маленький приклад відносно парку хіміків. Минулому році ми досліджували кліщів, то інфікованість складала більше 20% бореліями, тобто збудником хвороби Лайма. В цьому році до 80%. Трошки знизилась. Але чисельність кліщів, скажімо так, на рівні минулого року в деяких місцях навіть вище. Розпал хвороби Лайма припадає на літні місяці. З початком осені активність кліщів починає спадати. Тетяна Рева, Сергій Єфімов, новини. У Черкасах дітлахи мали змогу відчути себе в ролі поліцейських, вивчити правила дорожнього руху та посидіти за кермом патрульного авто. Такі зустрічі патрульна поліція міста організовує не вперше. Цього разу запросили на неї жителів мікрорайону Богданівський. Ольга Хрошко продовжить. Більше 20 родин зібралися на площі Богдана Хмельницького, аби поспілкуватися із представниками патрульної поліції міста. Прийшли на площу родина Гуленків – Олександр та Ірина. Захід такого формату відвідують разом зі своїм сином Орестом вперше. Захід взагалі-то правильний.
Беремо крейгу, тому, що включаємо фантазію, повага дітей нашого покоління, розвивається якась повага до поліції, да? Можливо, якась довіра. Дуже гарно, красиво. Дуже цікавий захід, я з цим згодна. І ми спеціально приймали участь у цьому заході для того, щоб наші діти все-таки відчули, побачили, що поліція – це все-таки близько, поліція – це довіра, поліція – це добре, поліція – це все-таки є закон, є правила, які потрібно наслідувати і виконувати. Орест про роботу поліцейських знає. Це, по-перше, екстрений випадок може бути, а ну, по-друге, якби не було поліцейських, то було б набагато більше краж. Віталія Повісьмак на захід прийшла разом зі своєю донечкою Уляною. Дитина тепер мріє бути поліцейським. Їм дуже задоволені і дуже подобається їм це. Вони просто в захваті. Вони захищають людей і арештовують злочинців. Перш за все, вони потрібні для комунікації. Кожен з нас є мешканцем нашої держави і важливо донести до наших громадян функції і роль поліції, щоб її не боялися, але щоб її поважали. Дуже хочемо розраховувати після таких заходів на тісну співпрацю. Аби поспілкуватися із дільничими інспекторами мікрорайону Богданівський, на захід прийшло більше 20 громадян. Серед них і Марія Чайковська. Жінка хотіла поспілкуватися із представниками силових структур про правопорядок, зокрема у нічний час. Дуже прикро, що така не відбулася зустріч. Діти підготовили теж свої такі виступи, інформацію подати, а дорослим зустрітися немає з ким, як вирішити це питання. Для того, щоб організувати цей захід, я обзвонила людей, запросила і членів комітету, і просто бажаючих, у кого були питання. Тому що дуже багато питань до наших дільничних, до патрульної поліції, люди не бачать їх в місті, тому є велика потреба. Зустрічі такого формату у Черкасах відбуваються кілька разів на тиждень у кожному районі міста. На площі Богдана Хмельницького представники патрульної поліції зустрілися із громадянами в 11. Дільничі інспектори мікрорайону на захід не з'явилися. Ольга Хорошко, Максим Шевченко. Новини. Міський футбольний турнір «Бізнес-ліга» завершився у Черкасах. Учора на майданчику центрального стадіону гравці відіграли останні матчі. Протягом 4 місяців початківці та аматори з цього виду спорту змагалися за медалі чемпіонату. Нині у 2 лігах – брендовій та корпоративній – визначились переможці. Більше по темі у наступному матеріалі. У корпоративній лізі 9 колективів, у брендовій 8. Таку кількість команд цьогоріч зібрав турнір «Бізнес-ліга». Все літо, да, ми по жарі. Все літо ми по спеці та в складних умовах грали, але прийшов фініш. В цьому сезоні, як ніколи, команди були рівні. Колективи, які спочатку входили в гру складно, надалі зігрались і знаходили свою гру. Так, за золоті медалі у брендовій лізі «Карбон» та «Епіцентр» розпочали гру. Гравцям у помаранчевих футболках вдалося першими відкрити рахунок у матчі. «Карбону» вдалося мінімальної переваги піти на велику перерву 4-3. У другому таймі епіцентрівці намагались зрівняти рахунок. «Карбон» грав на контратака, що принесло результат. У підсумку 8-5 – перемога та золоті нагороди у «Карбону». Були тактичні пару помилок, з яких нас забили, скажімо, не дуже, скажімо, приємні м'ячі, які, можливо, десь трохи надламували нас, але ми все-таки хотіли перемогти, ну, в принципі. Суперник хороший, вітаю з перемогою. Хлопцям казав перед грою, що уявіть собі, що ви граєте останній матч, і уявіть собі, що ви робили під час останнього свого матчу на футбольному полі. Тобто для мене, особливо для гравців, котрі грали, і для тих людей, котрі грають за «Карбон» з першого дня його заснування, це була гра дуже важлива. Матч був дуже складний, ви самі бачили, що спочатку програвали, 3 рази була нічия у матчі, 1-1, 2-2, 3-3, і це каже про те, що обидва супротивника грали на досить високому рівні. Золоті нагороди брендової ліги у «Карбону», а срібло – в «Епіцентру», а бронзу – у «Юрія Фарм». У корпоративній лізі перемогу отримав «Солтекс» на другій сходинці служби порятунку, а третє місце виборов «Обленерго». Олена Нечитайло, Тамас Горозія. Новини. І сьогодні це всі новини. Дякую за увагу. До зустрічі.